Привіт, Іванель. Добрий день. Бачиш, що ти сьогодні надягнув більш кольоровий комплект. Так, да, я послухав вас останній раз, і я думаю, ну, треба щось вже починати міняти, попробувати. Молодець. Перший комплект – це альтернатива твоєму повсякденному стилю, але набагато яскравіше. О, класно. Перший комплект – це бомбер, футболка, брюки та кросівки. Взагалі не характерно для нього. Мені дуже подобається. Такий, знаєш, трохи американський варіант. На манекені прекрасно, а на Емі ще краще буде. Ой, модненький такий. О, дуже класно. Я ніколи так не думав, що я можу одягатися. Молодий хлопець, спортивний. Я ніколи не одягав білі кросівки, я не знаю, що вони можуть класно виглядати на мене. Зараз подобається? Дуже подобається. По його лицу видно, що йому подобається. Він вже зняв і вбіжав, бо вже собі йому не подобалось. Дуже подобається. І штани теж. Що... Мене... Я люблю штани, коли вона велика на мене. Ну, а це якраз класно йде, сидить на мене. Він такий стильний, більш стильний став. Зараз ти маєш дуже такий органічний зовнішній вигляд. Тебе можна зараз брати і фотографувати для якогось журналу. Буду за. Модель. І думаю, що частіше так буду ходити. Дякую, що ви вибрали такий образ. Другий комплект з натяком на діловий стиль. В такому вигляді ти можеш піти і на зустріч, і на роботу. Я хочу, щоб ти побачив, яким ти можеш бути презентабельним чоловіком. Добре. Давайте, відкривайте вже. О, клас! Другий образ – це піджак, пуловер, брюки та туфлі. Ух ти! Дуже класно. Світлий колір. Він взагалі білих піджаків ніколи не одягав. Дивіться, воно дуже добре. А зараз подивимося, як на ньому буде. Ой-ой. О, дуже класно. Відчуваю себе якийсь керівник якоїсь великої компанії. Ага. Зразу примірив на себе руководителя, молодець. Брюки слім. Вони вузькі, ти такий стрункий, модний. Раніше я ніколи не одягав слім, ну, штани. Я не знав, як вона може виглядати на мене. Я думаю, що я частіше буду тепер купити слім, щоб так класно виглядати.